Поринути в африканську культуру запрошує Криворізький цирк. Ювілейний 50-й сезон тут відкривають прем'єрою програми «Акуна Матата», в якій беруть участь артисти з далекої Ефіопії. Це ексклюзивний неповторимий цирк з африканським колоритом, з огромним кількістю неповторимих трюків, мирових рекордів. На 300% уверен, що така програма буде по душі всім. Тому що, ну, то, что мы видели на репетициях, поверьте мне, такой задор, такое количество позитивной энергии, ну, вряд ли в ближайшее время, может быть, кто-то повторит. Магія сходу заворожить із перших хвилин програми, кажуть самі артисти. Запевняють, мистецтво володіння своїм тілом розвинули до неймовірної здатності. Розповідають, мандрували різними країнами, до України приїхали вперше. Креативно підходять як до акробатичних трюків, так і до назв номерів. Ми почали займатися в цирку, коли були дітьми. Більшість з нас навчалися мистецтву в різних країнах, в основному це був Китай. Деяким вправам ми дали власні назви. Наприклад, таку назву як «Подвійне сальто» ми взяли з гімнастики. Назву «Вака-вака» вигадали. Демонструють свій талант на Криворізькій арені й гості з Лас-Вегаса, володарі спеціальних призів на фестивалях Монте-Карло і Сан-Полі-Даксі. Помічний дует «Клабхаус» Белла і Алекс Шер. Кажуть, щоб дарувати людям радість, необхідне натхнення. Вони його вбачають в дітях. Діти – це величезне джерело інформації для нас, особливо їх рухи. Завдяки їм я перевтілююся в потрібний образ. Головне – перейняти їх міміку, емоції та рухи. З собою артисти привезли також яскравих представників африканської фауни – короля савани лева та розумних і спритних мавп. Мавп'яче сімейство приїхало до нашого міста в складі 7 представників. Досвідчені артисти – мама, батько та їхній син – виступають в особливому номері з літаючим дирижаблем. Людям дуже подобається, що вони пародіюють людей, грають на барабанах, на гітарі. Літаючий дирижабль у нас теж наша находка. Вот, обезьяна летит по залу и кидает блестяшки. Я так не люблю самого себя хвалить, но я больше такого не слышал, не видел, чтобы обезьяна прилетала по залу. И... Ну, это было очень сложно технически. Тропічний цирк тішитиме криворіжців до середини жовтня. Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.